Вартість проїзду у тролейбусах зросте на початку наступного року. Підприємство Тернопіль Електротранс провело підрахунки. Економічно вигідний тариф 2,25. Чекати здорожчання проїзду жителям обласного центру варто з лютого. Є підняття вартості електроенергії, є здорожчання рівню життя, є здорожчання вартості спецчастини, запчастин. Ну, є все, все здорожчало, навіть хліб в магазині, і той став два рази за той період часу дорожче, коли ми е, працювали. Е, ми піднімали останній раз два з половиною роки, наскільки мені не пригадує пам'ять, е, тому тариф. Е, і тоді, коли він вже на той час був розрахований, він був розрахований на гривню 76. Його прийняли гривню 50. Е, на сьогоднішній день є подані розрахунки, враховуючи всі моменти, е, які... Ми е, врахували, тобто це скільки ми заробимо власними силами, скільки ми отримаємо додаткових доходів, скільки ми отримуємо субвенції за перевезення пасажира. і ми е, на сьогоднішній день подали розрахунки на 2,26 втрат. Тобто, скільки нам дадуть, е, затвердять. Чи це буде 2 гривні, і міська рада візьме на себе часткову виплату, чи депутати, чи це буде 2,25. Тобто ми над цим працюємо, далі будуть проведені розрахунки, громадські обговорення і буде затверджений тариф.